Жив собі багатий купець і було в нього три дочки. Молодша дочка була найвродливіша із сестер. Всі її так і звали красуня. Одного разу купець зібрався до міста і почав питати дочок, які подарунки їм привезти. Старші дочки попросили гарні сукні, а молодша червону троянду. Їхав купець назад додому та заблукав у лісових хащі. Раптом у долині засяяли вогники, то був старовинний замок. Біля його входу купець побачив гарний кущ троянд. Він згадав про прохання улюбленої дочки. Ось чудовий подарунок для моєї доньки, зрадів купець, і зірвав найгарнішу троянду. Аж тут перед ним постав величезний монстр. Як ти посмів зірвати мою улюблену троянду, ревло чудовисько? Пробачте мені, будь ласка, благав купець, я зірвав троянду для однієї з моїх дочок. Вона дуже просила мене про це. Відправляйся додому, а через три дні ти повинен повернутися сюди сам або прислати одну із своїх дочок. Довелося купцю погодитися. Він сів на коня та рушив у дорогу. Кінь швидко знайшов зворотній шлях, тож купець ще до темна був удома. Зустрівши дочок, він віддав молодший троянду і розповів про свої пригоди. Старші сестри накинулися на молодшу. Це ти в усьому винна. Я можу піти до нього замість батька», – лагідно відповіла їм красуня. Наступного дня красоня відправилася в путь. Кінь швидко сам знайшов дорогу до замку. Увійшовши в зал, дівчина побачила стіл, накритий на двох, з вишуканими винами і стравами. Вона попоїла і трохи заспокоїлась. Після обіду з'явилося чудовисько і запитала в неї, чи з власної волі ти прийшла сюди. Так, відповіла красуня тихим голосом У тебе добре серце, і я буду милосердним до тебе, сказала чудовисько та зникло. Красуня увійшла в одну з кімнат. Там, на столі стояло велике дзеркало. Зазирнувши в нього, дівчина побачила свій рідний дім і батька. Він виглядав дуже засмученим, а цей монстр зовсім не злий, подумала красуня, я вже менше боюсь його. Непомітно прилетіло три місяці. Кожного дня красуня та чудовисько гуляли по парку та вели бесіди. Ти єдина моя втіха, говорила воно, без тебе я помру. Пообіцяй мені, що ніколи не покинеш мене. Красуня заприсяглася, але одного разу вона побачила у дзеркалі, що батько дуже хворий. Красуня захотіла навідати його. Вона сказала чудовиську, я обіцяла ніколи не покидати тебе, але якщо я не побачу свого вмираючого батька, мені буде життя немилим. Ти можеш піти додому, я не буду тримати тебе, сказала чудовисько, але я помру тут від печалі та самотності. Ні, заперечила йому красуня, я обіцяю тобі, що повернуся назад через тиждень. Тоді хазяїн замку дав дівчині перстень і сказав надінь його, і завтра ти прокинешся уже вдома, а коли захочеш повернутися назад, просто поклади перстень на столі поряд із ліжком. І чудовисько швидко вийшло. Прокинувшись наступного дня, красуня побачила себе у рідному домі. Вона вбралася у свої пишні шати, надягла корону з діамантами і пішла до батька. Батько був несказанно радий, коли побачив свою доньку цілою та неушкодженою. А її сестри, помітивши, що вона стала ще гарнішою та ще й одягнена, як королева, ледве не луснули від заздрощів. Красуня розповіла про все, що з нею приключилося, і сказала, що неодмінно повинна повернутися назад. Пройшов тиждень, батько видужав, але рідні все вмовляли їй побути ще трохи. На дев'ятий день їй наснилося, що чудовисько лежить на траві в парку, і помирає. Красуня прокинулася і подумала мені треба повернутися, адже він попереждав, що помре без мене. Вона поклала перстень на столі та заснула. Наступного дня дівчина прокинулася вже у замку. Вона нетерпляче чекала на чудовисько, але воно не з'явилося. Пригадавшись свій дивний сон, вона кинулася до парку. Там, на траві, лежало бездихане чудовисько. Красуня побігла до струмка, набрала води та бризнуло йому в обличчя, і її серце розривалося від жалю. Раптом чудовисько відкрило очі і прошепотіло Я не можу жити без тебе, і тепер помираю. Чи я щасливий, що ти поряд зі мною? Ні, ти не повинен помирати, заплакала красуня. Я люблю тебе і хочу стати твоєю дружиною. Щойно вона вимовила ці слова, весь замок засяяв яскравим світлом і всюди заграла музика. Чудовисько зникло, а замість нього з'явився найвродливіший із принців. А де ж чудовисько? вигукнула красуня. Це я і є, сказав принц, зла фея зачарувала мене і обернула на монстра. Я мав залишатися їм доти, доки молода гарна дівчина полюбить мене і захоче вийти за мене заміж. Я люблю вас і прошу бути моєю дружиною. Дівчина подала йому руку, і вони відправилися в замок. Красуня із принцем обвінчалися і жили щасливо і довго.